Підприємці-злочинці займалися оптовою торгівлею алкогольних напоїв. Співробітники податкової міліції встановили, посадові особи цієї фірми перераховували значні кошти на інші організації із ознаками фіктивності за послуги, які фактично не надавалися. В результаті умільцям вдалося зекономити на податках більше як 4 мільйони гривень. Так як продукцію цього підприємства продають ледь не в кожному продуктовому магазині, дане підприємство замовляло в інших фірм проведення промоакцій своєї продукції і перераховувало за ці промоакції величезні кошти. Насправді ж достовірно встановлено, що цих акцій ніяких не проводилося, а кошти перераховувались на фірму з ознаками фіктивності. Як пояснили у податковій міліції, цей злочин підпадає під найтяжчу третю частину статті 212 Кримінального кодексу України. Тобто умисне ухилення від сплати податків, особливо в великих розмірах. За нього передбачене покарання у вигляді штрафу від 15 до 25 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією майна.